про забезпечення охорони лісу від незаконних вирубок та весняну лісокультурну кампанію йшлося на підсумковій нараді на базі державного підприємства «Чортківське лісове господарство». Серед учасників – представники з Борщівського, Гусятинського та Заліщицького районів. Подробиці у сюжеті Ірини Ситай. Державні підприємства обласного управління лісового та мисливського господарства продовжують роботу, спрямовану на збільшення лісових насаджень нашого краю. Але не менш актуальне завдання – збереження того лісового фонду, який вже є. Позаяк останнім часом зросла кількість повідомлень про незаконні вирубки в лісах Тернопілля. Я ще раз кажу, мене цікавить нормальна, порядна робота. Я не розглядаю, це я вам кажу з точки зору політики, що лісове господарство в Тернопільській області – це якась окрема феодальна країна. Лісове господарство в Тернопільській області буде активно інтегровано і вже інтегрується в систему управління Тернопільської області. Не буде пана, який буде визначати, як йому поводитися з надбанням, яке нам дав Бог і наша земля. Директор Чортківського лісового господарства Василь Фреєк поінформував про господарську фінансову діяльність цього державного підприємства. Ми проводимо обмежене лісове господарство на площі 4616 гектарів, це ліси першої групи, захисні. Також у нас є 90 об'єктів природозаповідного фонду, їх площа 9280 гектарів. Тобто я хочу сказати, що третина нашого всього лісу – це є фактично ліс, в якому ми не проводимо ніяких діяльності без погодження екологічних служб. На 2016 рік бюджету нам вже зовсім не дали, оскільки підприємство є рентабельне. Ми показали 2 мільйони прибутку за 2015 рік, ну і відповідно сплатили з нього 500 тисяч податків в державний бюджет. У результаті вирішили, що всі планові вирубки в лісах повинні проводитися чесно і прозоро. Для цього планують розробити відповідні графіки, які були б доступні мешканцям області, та посилити взаємодію між профільними підрозділами. Є таке розпорядження, щоб все-таки лісники і влада на місцях, голови районних адміністрацій, все-таки, як то кажуть, мали спільний контакт і щоб робота була спільна.